Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про принципи дизайну. Дизайн – дуже цікаве слово, адже у ньому міститься багато сенсів. В англійській мові це одночасно і іменник та дієслово. В перекладі дизайн, в залежності від контексту, може означати мета, проєкт, задум, намір, план, оформлення, креслення, конструкція, ескіз, малюнок, візерунок, композиція, витвір мистецтва. Разом із цим дизайн – це процес створення та оформлення продукту. Тобто в одному слові одночасно міститься задум, процес його втілення та опис кінцевого результату. Загалом буквально все, що нас оточує, є продуктом дизайну. Інтерфейс проєкту, комп'ютер чи смартфон, на якому ви переглядаєте лекцію, стіл, за яким ви працюєте, приміщення, в якому ви знаходитесь, будинок, в якому живете, вулиця, на якій він розташований, місто чи селище, до якого належить ця вулиця, все, що створено людиною. Відтак, дизайн – це не одна індустрія, це безліч індустрій. І, відповідно, дизайнер – це не одна професія, а ціла низка професій. Наприклад, графічні дизайнери створюють друковану продукцію, фірмові стилі організацій, пакування, постери, рекламні афіші та інфографіку. Дизайнери взаємодії проєктують вебсайти, застосунки, навігаційні системи та комп'ютерні інтерфейси. Моушн-дизайнери створюють анімовані ролики, відеопродукти та заставки. Промислові дизайнери створюють меблі, техніку, посуд тощо. Дизайнери інтер'єру оздоблюють внутрішні приміщення офісів, будинків та квартир. А дизайнери одягу, власне, створюють одяг, взуття та аксесуари. При цьому, незалежно від галузі й типу, всі дизайн-продукти містять у собі дві обов'язкові складові – функціональну та комунікативно-естетичну. Функціональна складова – це те, як дизайн-продукт виконує власні задачі. Комунікативно-естетична складова – це те, який сенс передає продукт і які відчуття він викликає у споглядача. Обидві складові є важливими. Для прикладу візьмемо одяг. Якби його якість визначалась суто функціональною складовою, не було б необхідності у створенні різних сорочок, футболок, суконь чи пальто. В певний момент після серії спроб і помилок можна було б створити одну достатньо якісну та надійну річ. Скажімо, футбол. Звісно, з плином часу її можна було б удосконалювати, але проміжний ідеальний фасон був би універсально застосований, і всі б ходили у власному розмірі цієї ідеальної футболки. Попри те, що функція футболки є досить очевидною, сама ідея носити її суто для виконання цієї функції людям не до смаку. Адже для нас важливо, щоб речі, які ми одягаємо, не просто виконували функцію. Ми прагнемо за їх допомогою підкреслювати власну індивідуальність. Тому ми носимо футболки різних кольорів, різних фасонів, наносимо на них принти тощо. За їх допомогою ми намагаємось пояснити світові наші вподобання та настрій. Завдяки тому чи іншому одягу ми спілкуємось. На додачу до цього, значний вплив на дизайн та його складові має історичний контекст. Через технології, через загальну естетику, через актуальні моду та стилі. Кожна епоха ставить перед дизайнерами власні, притаманні їй завдання. А отже, задачі, які виконували дизайнери у стародавньому Єгипті, а також ті методи та інструменти, які вони для цього застосовували, суттєво відрізняються від задач та інструментів дизайнерів епохи Відродження, які в свою чергу суттєво відрізняються від задач та інструментів дизайнерів початку 21 століття. Деякі індустрії з часом зникають, наприклад, індустрія створення пірамід. Інші суттєво змінюються, наприклад, архітектурна індустрія та книгодрукування. Нашим нащадкам через 100 років, певно, і сьогоднішні задачі та методи їх вирішення будуть здаватися застарілими та неактуальними. Причому темп трансформації та розвитку технологій лише пришвидшується. Навіть відносно молоді галузі дизайну, такі як веб-дизайн, миттєво змінилися лише протягом останніх 20 років. Отже, щоб дизайн-продукти залишалися актуальними та змістовними, дизайнерам доводиться з одного боку як
ніколи пильно стежити за розвитком технологій, а з іншого – ретельно вивчати історію власної індустрії, її стилі та витоки. Але у чому полягає секрет хорошого дизайну? На жаль, достоменно це невідомо. Підручника чи методички, яка б чітко і остаточно пояснила, як створювати виключно хороші продукти, уникаючи помилок, не існує. Дизайн взагалі не точна наука із чіткими та суворими правилами, дотримання котрих гарантувало б відмінний результат. Радше це поєднання знань, технологій та досвіду у тій чи іншій галузі, творчого мислення та жаги до експериментів. Враховуючи все сказане, дизайн сприймається як досить непроста професія. Шлях становлення дизайнера для деяких людей складає півжиття. І зрештою, дизайн – це не лише про створення візуально привабливих об'єктів, але й про розуміння потреб людей, прогнозування майбутніх тенденцій та постійний пошук балансу між формою і функцією. Це нескінченний процес навчання, експериментів і вдосконалення, що дозволяє нам не лише створювати щось нове, але й залишати свій відбиток у світі. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!